He viajado por todo el mundo. Este año he estado en Japón. Este mes he empezado a pintar un cuadro. Hoy no he desayunado. Hace 5 minutos he hablado con mi madre. Hola a todos, усім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо такий неважкий час минулий в іспанській мові, який називається el pretérito perfecto de indicativo. Отже, поїхали! Спочатку ми розглянемо з вами, як утворюється el pretérito perfecto, а потім вже розберемо, в яких ситуаціях ми його вживаємо. Щоб утворити pretérito perfecto, нам потрібні два елементи. Він складається з дієслова haber, це перший елемент, дієслово haber, який ми будемо відміняти за особами в теперішньому часі. І зараз ми це і зробимо. Воно в нас ніяк не перекладається, буде просто грати роль такого допоміжного дієслова. Отже, дивимось, як же ми його відміняємо за особами. У нас є інфінітив haber. В першій формі в нас виходить yo, e. Tú, has. Él, ella, usted, ha. Nosotros, nosotras, hemos. Vosotros, vosotras, habéis. Y ellos, ellas, ustedes, han. Перший елемент в нас є. Супер. Далі ми переходимо до другого елементу. Це у нас буде дієслово наше основне, яке нам буде потрібно поставити форму participio. Як же ми це зробимо? В іспанській мові є правильні дієслова і є неправильні дієслова в цьому часі також. Спочатку ми розглянемо з вами правильні дієслова. Є в нас три групи дієслів, ви знаєте, які закінчуються, закінчення дієслів. Це ar, er та ir. І зараз розглянемо, як же ми їх змінюємо. Правильні дієслова – verbos regulares. Дивимося. Наприклад, дієслова, які закінчуються на ar, правильні дієслова – regulares, матимуть закінчення, тобто у нас відкидається ar, і доставлятимемо ado. Наприклад, hablar – форми participio – це буде hablado. Comprar – в participio буде comprado. І pagar, participio буде pagado. Дієслова, які закінчуються на r. Правильні дієслова також. В них відкидатиметься r і доставлятиметься там було ado, а тут ido. Наприклад, vender, vendido. Participio. Далі, conocer, conocido. І beber, bebido. Вале. Дієслова, які мають закінчення ir. Все точно так само, як і з дієсловами на r. Ir закінчення відлітає, і ми доставляємо закінчення також ido. Правильні дієслова, нагадую вже третій раз, це дуже важливо. Ido доставляємо. Наприклад, salir, salido, vivir, vivido і traducir, traducido. Отже, підсумуємо. Тобто в нас виходить, наприклад, yo he vivido en Estados Unidos. Наприклад, так, я жила в Сполучених Штатах. Або has bebido tequila. Ти пив текілу. Або hemos comprado una bicicleta. Ми купили велосипед. От, за таким принципом ми будуємо речення. Далі переходимо до verbos irregulares в цьому participio, формі participio. Як же вони будуть змінюватися? Там немає ніякої логіки, їх просто треба буде запам'ятати. В іспанській є цілий список дієслів. Ми з вами почнемо з самих основних, які зустрічаються скрізь. Отже, перше дієслово – це hacer. Hacer буде змінюватися на hecho. Hacer, як ви знаєте, означає робити. Hacer в participio – hecho. Далі дієслово poner – класти, ставити, змінюватиметься на puesto. Puesto. Дієслово ver, бачити, змінюватиметься на visto. Visto. Дієслово escribir, писати, буде змінюватися на escrito. Дієслово decir, казати, ми змінюємо на dicho. Dicho. Дієслово abrir, відкривати, ми змінюємо на abierto. Дієслово volver, повертатися, ми змінюємо на vuelto.
Ромпер – ламати, розбивати – ми змінюємо на рото. І слово морір – помирати – ми змінюємо на муерто. І дієслово імпримір – роздруковувати – ми змінюємо на імпресо. Як же ми будемо з ними речення? Точно так само, як і з правильними дієсловами. Тобто, «he impreso un documento» – я роздрукувала документ. «Ellos han roto un vaso» – вони розбили стакан. «Ella ha hecho la cama» – вона застелила ліжко, бо фраза «hacer la cama» – застеляти ліжко, так? «Ha hecho la cama». Отже, давайте ще раз підсумуємо. Коли ми будуємо речення, дієслово «haber» в нас змінюється за особами, а оце «participio» дієслова ми змінюємо тільки раз. Тобто «trabajado», «vivido», «bebido», «puesto», «hecho» – все. Більше нічого ми не змінюємо. Далі ми ніяк не узгоджуємо його з жіночим родом, з чоловічим родом, з одиною, з множиною. От воно в нас завжди залишається однаковим. Наприклад, «yo he puesto», «yo he salido». Я ні в якому разі не кажу «yo he puesta», чи «yo he salida», чи «yo he comprada». Ні в якому разі. Такого робити не потрібно. Завжди participio має тільки одну форму. От ми раз його змінили, і все. Так і залишаємо. Добре? Далі ви побачите більше прикладів і зрозумієте краще, про що я зараз розповідаю. Переходимо до прикладів. Коли вживається цей час? Коли в нас вживається «el pretérito perfecto de indicativo»? Зараз ми з вами це розберемо. Отже, «pretérito perfecto» – це минулий час, але який має зв'язок з теперішнім. Зв'язок з теперішнім часом, так? Як же ми бачимо цей зв'язок? Що це за такий, що це за таке пояснення? Зв'язок з теперішнім має. Наприклад, ми можемо побачити цей зв'язок з таких обставин часу, як este mes. Давайте почнемо краще з este año, цього року. Так, тобто слово este, цей, він вже в нас робить прив'язку до теперішнього часу. Este año, este invierno, цієї зими, esta primavera, цієї весни, este verano, цього літа, este otoño, цієї осені. Далі може бути este mes, цього місяця, esta semana, цього тижня, este lunes, цього понеділка, este martes, este miércoles, este jueves, este viernes, este sábado, este domingo, або este fin de semana, на цих вихідних. Можна теж сказати esta mañana, цього ранку, сьогодні вранці, esta tarde, сьогодні вдень, esta noche, сьогодні, так, ввечері, вночі. Або можна ще сказати «esta tarde noche» – це коли пізно вночі вже, так, пізно ввечері, скажімо так. Добре, можна сказати «ой, сьогодні», так, теперішній час, в принципі, у нас дія вже сталася, але сталася сьогодні. «Ой». Також обставинами часу є такі слова, як «ultimamente» – останнім часом, це теж ніби має прив'язку з теперішнім, так, «ultimamente». Далі може бути hace cinco minutos, hace dos minutos. Так, hace cinco minutos, 5 хвилин тому, це вже сталося ніби в минулому, але все одно воно має відношення до теперішнього часу. Так, тому що це сталося зовсім, от, зовсім нещодавно. Тому разом з тим є такі обставини часу, як hace un rato або hace poco. Обидва цих вирази означають нещодавно. Hace un rato чи hace poco. Можна сказати hace un momento, дослівно момент тому, так теж тільки що, нещодавно, hace un momento. Поки все, це була перша умова, коли ми вживаємо pretérito perfecto, зараз я вам дам кілька прикладів, а далі ми вже перейдемо до другої умови. Приклад – це este año he estado en Londres. Це неправда, але цього року я була в Лондоні. Este año he estado en Londres. Другий приклад. Este invierno has conocido a mi familia. Цієї зими ти познайомилася з моєю сім'єю. Este mes
Карла ha vendido su coche. Цього місяця Карла продала свою машину. Este lunes Antonio ha comprado una casa. Цього понеділка Антоніо купив будинок, точніше, ha comprado una casa, купив будинок. Hemos comido hace un rato. Ми щойно пообідали. Últimamente mis amigos han tenido un montón de trabajo. Останнім часом моїх друзів була просто ціла купа роботи. Мали дуже багато роботи. Han tenido un montón de trabajo. Давайте зробимо питання. ¿Habéis salido de casa hoy? Ви сьогодні виходили з дому? ¿Habéis salido de casa hoy? Добре, це був перший випадок вживання претеріту перфекто. Другий випадок – це тоді, коли ми просто розповідаємо про те, що ми щось робили, не вказуючи точно, коли саме. Наприклад, «He estado en el extranjero». Я була за кордоном. «Has vivido en París?» Ти жила в Парижі? «Ellos han pasado sus vacaciones en Ucrania». Вони провели свої канікули в Україні. «Martina ha trabajado en una agencia publicitaria». Мартіна працювала в рекламному агентстві. «He montado a caballo». Я їздила на коні. «Has visto la nueva serie que ha salido en Netflix?» Ти бачив новий серіал, який вийшов в Нетфліксі? «He puesto la lavadora». Я включила пральну машинку. «Lucía ha roto con su novio». Lucía розійшлася своїм хлопцем. Добре, це був другий випадок, як ви побачили, ми тут не вказували ніяких обставин часу. Просто ми щось зробили, не говорячи точно коли. Тому що час, в принципі, не важливий, важливий сам факт того, що ми щось зробили. Ще один випадок вживання – це коли в нас є наступні обставини часу. Такі як «alguna vez» – це коли-небудь. Воно вживається часто в питаннях або й відповідях також. «Якось», «якогось разу», «коли-небудь» означає, так? Далі може вживатися «una vez», «одного разу», «один раз», «dos veces», «два рази», тобто ви розказуєте, скільки разів ви щось робили, «dos veces», може вживатися також «un par de veces». Воно в іспанській має значення того, що і в нас пару разів, кілька разів, так? «Un par de veces», тобто що означає «dos veces» або «tres veces». Теж може вживатися таке слово, як «varias veces» або ж «muchas veces». Це є синонімами в цьому випадку, що означає «багато разів». «Varias veces» дослівно перекладається як «різні рази», «muchas veces» – «багато разів». Тут вони сходяться, це означає «багато разів». Наприклад, «has perdido las llaves alguna vez?» Ти коли-небудь губив ключі? Чи губила ключі? І я відповідаю, «sí, las he perdido muchas veces». Так, я губила їх багато разів. Або «has estado en Alemania alguna vez?» Ти коли-небудь була в Німеччині? Sí, he estado en Alemania dos veces. Так, я була в Німеччині два рази. Або has probado el cava catalán? Ти коли-небудь пробувала каталонську кава? Кава в Каталунії – це їхнє шампанське, яке виробляють тут. Тобто вони розділяють назву «чампань», це в них, звичайно, шампанське з Франції, а «кава» – це їхнє каталонське шампанське, тому от я хотіла такий приклад, оскільки живу в Каталунії. «Has provado el cava catalán?» «Sí, lo he provado una vez». Так, одного разу я пробувала його. Теж, до речі, я забула сказати, може вживатися теж слово «нунка». Наприклад, «Te has enamorado alguna vez?» Ти коли-небудь закохувався? No. No me he enamorado nunca. No me he enamorado nunca. Я так зараз розділила повільно для того, щоб ви побачили. Enamorarse, закохуватися, це рефлексивне дієслово. Enamorarse. Так, в нього є ця частина «се». Я вже якось вам в іншому занятті розповідала про рефлексивні дієслова. Вони в нас в претеріто перфекто вживаються в такому порядку. Спочатку ми оце все відділяємо, так ми її будемо відміняти за особами, як ви вже знаєте. В випадку, коли я говорю про себе, ми «се» будемо змінювати на «ме».
Так? Тобто я кажу «no me he enamorado nunca». Виходить, що в нас спочатку ставиться «me», потім це допоміжне дієслово «haber» і зразу дієслово основне «enamorado» в формі «participio». «Me he enamorado» або «no me he enamorado». Окей? Також з «nunca». «Nunca» може стояти в кінці, тоді буде «no me enamorado nunca», але ми можемо переставити це слово «nunca» наперед, на початок. І тоді в нас буде звучати моє те ж саме речення так. «Nunca me he enamorado». Ми не будемо казати «nunca no me he enamorado», «no» вже в нас вилітає. Буде звучати як «nunca me he enamorado», тобто «я ніколи не закохувалась», це те саме, що «no me he enamorado nunca». Боже, що ж це за такий приклад, таке речення «sique me he enamorado muchas veces». Vale. І останній приклад вживання претеріто перфекто зараз розглянемо з вами далі. І останньою умовою вживання претеріто перфекто є в нас наявність в реченні таких слів, таких обставин, як «todavía no», що означає «досі ні», «ще ні». Далі наступне слово – це «я», яке означає «вже». І просто, коли ми відповідаємо, що ні, ми щось там не робили, не вказуючи, коли саме. Зараз побачите приклади і зрозумієте краще, що я маю на увазі. Наприклад, я питаю «Has contestado ya a tu hermana?» Ти вже відповів своїй сестрі? Або відповіла своїй сестрі? Тут немає різниці, тут вже треба дивитися в контексті. Тому що «Has contestado ya a tu hermana?» в цьому реченні нам нічого не вказує, чи ми звертаємось до чоловіка, чи до жінки. Тому поки без контексту можна і так перекласти. Ти вже відповів чи відповіла своїй сестрі? Твоїй сестрі? Vale. І відповідь буде, наприклад, «No, todavía no le he contestado». «No, todavía no le he contestado». «Ні, я поки їй не відповіла чи не відповів». Так? «No, todavía no le he contestado». Або можна просто сказати «No, todavía no». «Поки що ні». Ну, але ж нам потрібно побачити приклад претеріто перфекто, тому якраз «todavía no» із «я» ми будемо його вживати. Або ми можемо сказати «No, no le he contestado, no le he contestado». Що означає «ні, я їй не відповіла чи не відповів». Але яка ж різниця між «todavía no» і просто «no le he contestado»? В принципі, логіка та сама, що й в українській мові. Якщо ми кажемо «я ще їй не відповів», «todavía no le he contestado», означає, що людина збирається це зробити далі в майбутньому, так? Збирається відповісти все-таки на повідомлення. Якщо людина каже просто «no le he contestado», мається на увазі, що людина не збирається відповідати, просто не відповіла. Давайте ще один приклад. «Я ще стала в музеї де Далі». «Ти вже був чи ти вже була в музеї Далі?» Сальвадора Далі, так? І людина відповідає. «No, todavía no he estado». «Ні». Я ще не була, чи я ще не був. Балі. Або просто якщо людина не збирається далі йти туди, взагалі не має наміру піти в той музей, то вона каже «No, no he estado ahí». «Ні, я не була, чи я не був там». Балі. Дякую вам за перегляд цього відео. Я надіюсь, що вам стало зрозумілим вживання цього часу «El pretérito perfecto». І якщо у вас є якісь додаткові питання, чи ви хочете потренуватися, можете писати коментарі, писати свої речення в коментарях. Я їх перевірю і відповім обов'язково на всі коментарі. Дуже вам дякую за увагу і до наступного відео. Чао!